Dragging Laura, stealing my heart. Clouding Wolfie, make me howl at the moon. And you're a fine fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Ні-ні-ні-ні-ні. Це неймовірно. Гуліє, зроби що-небудь. Мені не видно. Що там робиться? Дівчата потраплять на змагання на Gloom Beach, якщо наберуть 1 000 000 переглядів. І в них майже вийшло. Але треба встигнути до третьої. А я подумав, там щось цікаве. Чому не працює? Це трагедія. Що не працює? Що? Пригніться там, мені не видно. Гаразд, чекайте. Написано, що сайт заблоковано. Що? Тепер ніхто не побачить? Лишилась хвилина. Давай, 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 Гуля, давай, давай, давай. Давай, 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 Гуля, давай, давай, давай. Давай, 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 Гуля, давай, давай. Давай, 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 Гуля, давай, давай, давай. О, ні, вже третя. Нічого не вийшло. Неймовірно, залишилося всього нічого. Даруйте, пропустіть. Що я пропустив? Монстрині, хочу сказати, я по-королівськи пишаюсь вами. Я зараз розплачусь. Я серйозно. Ви, як одна команда, намагались здійснити нашу мрію. Так, ви найкращі із монстрів, що я коли-небудь зустрічала. Для цього і потрібна команда підтримки жаху. Я не плачу. Я просто... Клео, Клео, поглянь! Новини монстрів тільки про це і пишуть. Жахтюб заблоковано через об'єм переглядів цього ролику. Вашого ролику! Неймовірно! Я знав, що ви зможете! Десять мільйонів переглядів! Ми побили рекорд Жахтюбу! Що це означає? Ми пройшли? Не можу дивитись. Що там? Команда підтримки жаху школи монстрів. Ми запрошуємо вас у табір на Gloom Beach. Вітаємо команду підтримки жаху школи монстрів, яку щойно запросили у табір на Gloom Beach. Так тримати, дівчата. Усі так радіють. Це так чудово. Це неймовірно. Негайно починаю збиратися. Скільки мені взяти купальників? 40 пар взуття досить? Є ліміт багажу? Мої вітання. Я така рада за вас. Це так мило з твого боку. Ми просто у захваті. От якби і ти з нами поїхала. Про що ти говориш? Я щороку їжджу на Gloom Beach. Тато каже, там найкращий підводний табір по цей бік бар'єрного рифу. Це просто чудово. Ми усі разом повеселимося так, як ніколи. Давайте, на рахунок три. Раз, два, три. Ура!